Тобто в умовах, коли з одного боку є сміттєпереробний завод, з другого боку є екологічний вихід, який називається сміттєзвалювальний полігон. Простой сміттєпереробного заводу – це по меншій мірі злочин проти держави, по той простій причині, що навіть коли зараз у нас є проблеми з газом, з дорогим російським газом, сміттєпереробний завод, який виготовляє фактично сміття замінний газ, він стоїть, ну, це злочин проти держави.